Знайти потрібну зупинку, прокласти маршрут, дізнатися, коли буде транспорт, не прогавити зупинку. Для людей із вадами зору у Дніпрі з'явився власний телефонний помічник. Дніпро GPS Inclusive – новий додаток для смартфонів, який, як зазначають творці, здатний в рази покращити пересування містом людей, які погано бачать. Додаток – прямий аналог сумської розробки Суми GPS Inclusive. Наразі завантажити безкоштовний додаток можливо тільки на смартфони із Android-системою. У першу чергу програму встановили для 500 членів місцевого УТОС. Програма не має дрібних елементів інтерфейсу і добре прилаштована, за словами користувачів, для програм із озвученням інформації на екрані. Тож може стати при нагоді літнім людям або дітям. Воскресенська, нам не говорить, вулиця. Воскресенська, що я знаходжусь на вулиці Воскресенська, напрямок я обираю, якщо мені транспортний університет або напрямок на залізничний вокзал. Вибираю транспортний університет. Є дві тут кнопки – до навігації або трамвай. Обираю трамвай. Номер один прибуття через одну хвилину, у списку три об'єкта. От незряча людина, де він там їде, які там зупинки, ніхто не оголошує в нас в транспорті. Це тільки в трамваях, в тролейбусах може бути, що оголошує. Це в маршрутних цих автобусах ніхто ж не оголошує. Тому, якщо людина погано знає маршрут, то вона може і проїхати, і зупинку, і так далі. Так що це дуже допомагає. Побачили, що таке рішення вже є у місті Суми, у місті Полтава, а також от ми також хочемо долучитися до цього. Робота мобільного додатку основана на зборі відкритих даних, побудованої у місті системи GPS-моніторингу транспорту Дніпра.